знаходимося на виборчій дільниці номер 260 у селі Хлопівка Хоростківської громади. Сьогодні тут голосуватиме найстарший житель села – 102-річний Петро Федорович Федак. Перед голосуванням Петро Федак прийшов до місцевого храму. Сьогодні у його правнука Арсена перше причастя. Після служби в церкві з родиною йде на виборчу дільницю. Чоловік розповідає, за своє життя не пропустив жодних виборів. По 91. Я голосую за мир і спокій. А зараз настав час, Україна повинна стати сама на ноги і показати, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Найстарший син Петра Федака Михайло розповідає, перед кожними виборами батько давав їм настанови. Мій ще нас підтримує, бо кажуть, думайте, за кого голосувати. Каже, ви молоді, думайте і надійтесь на краще. Член дільничної комісії Богдана Сеньків розповідає, Петро Федак – єдиний з майже тисячі жителів Хлопівки, якому понад 100 років. За її словами, старожил відмовився від голосування на дому. 31 виборець буде голосувати на дому. До нього не йдуть голосувати, він сам приходить, голосує, чітко знає, за кого він хоче голосувати. Помолися, лягай спати, чи все Петро Федак ділиться рецептом довголіття. За те, що ти ніч переночував, значить, Бог допомагає. Я вірю в то і буду вірити до кінця свого життя. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.